Усім доброго дня, ви на каналі Аді Стратегії Total War. І сьогодні у нас рейтинг в козаках третій, випала нам Франція. Ми будуємо, як завжди, два міських центра, склад, млин, золота шахта. Після нас піде ринок. Хоча можна було б виходити в швидкий ринок, але ми завжди виходимо в два міських центри, а потім ждемо інші будівлі. Свого роду так. Бо що йти так, що так, тут невеличка перевага в ресурсах, тут невеличка перевага в селянах. В підсумку, ті селяни, що прийдуть швидше, ці ресурси доб'ють швидше вам, на мою думку. Так, давайте зараз поторгуємо ресурсиками. Нам треба на третій міський центр, на казарму і на академію торгнути зразу. Так, третій міський центр у нас пішов. Так, що ми ще не продали? Ми ще можемо продати трошки цього. Так, зразу, в принципі, кузню. Так, шановні, вам треба десь шукати ще шахти. Оце дійсно серйозна справа з шахтами. Так, і давай йти сюди. А ти давай подивися, чи є в нас внизу шахти. Зразу ставимо мінімум дві казарми 17 століття. Так, як бачимо, щось у нас... Ніяк не може здобути шахту, зразу академію закладемо. Будемо грати ми в основному через піхоту, а саме мушкетери. Так, мушкетери в нас пішли в рух. Так, не знаю, що в нас там за супротивники. Аж цікаво, чесне слово. Так, все на залізо у нас пішли. Так, давайте ще вугілля займемо заодно. Так, трошки прикупимо припасиків і можна, в принципі, або прокачувати шахти, або брати апи в академії. Так, це все є. Давайте візьмемо барабанщиків пару штук. Так, це в нас є, це в нас є. Золоті шахти ми зайняли. Бачимо, наш союзник уже навіть розвідує територію нашого супротивника одного з. Так, по економіці ми трошки поки що вириваємося вперед. Якщо дивитися на загальний рейтинг. Так, давайте навіть не сокиру, а залізо почнемо. Залізо, а золото, вибачаюся. Почнемо перше апати. Це на щось дуже багато селян стало, скажімо так, на хавці. І ми забули буквально про золото. Так, давайте також сюди. Так, бачимо, вже наш супротивник на кордон вийшов до нас, скажімо так. Так, давайте ми трошки поставимо ще шахти іншого типу. Апнемо остатню золоту шахту. Так, нам би пасувало також закласти або фортецю, або дерев'яну. Так, давайте ми трошки підемо ще на дерево підзбираємо. Бо дерево як-ніяк нам потрібно. Так, і давайте дружно на камінь. Камінь там також треба. Так, я б заклав одну кам'яну стінку для початку. Це хоча б від нашого супротивника. І, в принципі, можна ось так закласти. Я б навіть заклав до нашого союзника, зменшив би стіну таким чином. Але я переживаю, щоб наш союзник не добудував часом її. Так, давайте ми нам треба перше поставити дип, як-не-як. Ми вже давно його мали поставити, в принципі. Так, що ми зробимо з вами? Вас давайте кинемо трошечки на шахти. Як-не-як. І давайте зразу будувати першу стайню. Бо нам мушкетери також потрібні. Так, проти нас буде Баварія. Ну що ж, цікаво, Франція на Баварію. Так, давайте мечники у нас пішли. Що, давайте апнемо з того всього камінь. Бо мені через камінь завжди краще розвиватися, ніж через сокиру. Так, робимо драгунів також сюди. І давайте зразу ардепо, хоча б одне для початку. Так, і у нас дуже мало селян, і нам треба ще закинути в пару шахт. У нас їх, від слова, взагалі немає. І нам треба закинути кам'яну стінку, щоб швидше побудували.
Так, давайте зразу поставимо друге арт-депо. Так, і зразу давайте артилерію робити. Нема чого чекати. Так, у нас ще одна вугільна шахта є не зайнятою на даний момент. Так, ну дерева нам буквально бракує так нормально. Так, давайте другу стайню. Так, а вас давайте всіх на стіну. Бо та щось навіть супротивник у нас саме, скажімо, така менш актуальна. Більше це тилові стіни. Тому що спереду у нас буде як-ніяк війська будуть. А от тільні сторони як повезем. Туди вже кажуть, не можна нічого такого пообіцяти нікому. Так, нам би ще поставити одну стайню або одну казарму пасувало би. Так, нам треба трошки дерева і каплю золота. Нам дерева більше треба. Так, наш супротивник будує дерев'яну стіну. Так, і давайте третю казарму. За 3 хвилини, я думаю, нам, ну, трошки менше, ніж 3 хвилини, і нам ще мушкетерів нас зробить немало. Так, трошки проапаємося. І давайте на камінь, шановні. Так, третя казарма пішла. 3,5 хвилини нас лишилося, в принципі. Так, і давайте трошки поапаємо вугільні шахти. Так, і давайте поставимо як-не-як охорону. Охорону на все, що можна позахоплювати. Так, шкода, що у нас лопата не діє на стіну особливо добре. Ну, маємо, що маємо. Так, беремо зараз всіх селян вільних і замуровуємося швиденько. Тим більше у нас лишилося ще часу не особо багато. Так, артилерія в нас робиться. Все-таки мені щось підказує, що у нас буде швидкий раш нас особливо. Бо я бачу по рейтингу, більш-менш зараз всі себе вирівняли, навіть дехто нас обганяє майже. Але в загальному йдемо однаково. І напити нас, наскільки я розумію, сильніший супротивник. Так, і давайте будемо зараз трошки тут розставляти, тим більше закінчилися будиночки. Треба поставити ще, і нам треба поставити знизу стіну, бо вона від слова взагалі не стоїть, і нам треба трошки наняти ще січовиків. Хочемо ми цього чи не хочемо, і вже пішов рейд. От ти дивися, собака. Так, всі дружно сюди. Так, нам все-таки пішов рейдик. І саме через ту стіну, що я казав. Так, ну ми тобі тут шахти не дамо позахоплювати, ми їх позриваємо. Так, ну мінус 2 шахти як-не-як. Доволі болюча штука. Так, і він зрозумів, що треба йти рейдити нашого союзника. Хоча ти з ним мав би бути однією тою самою нацією. Так, наш союзник теж тут не добудував. І ти тут ні що хочеш робити, ніяк не зайдеш. Так, давайте візьмемо апнем першу швидкострільність і давайте домуруємо цю кляту стіну. Ми, в принципі, могли би це все зробити акуратно, але ми трошки тупанули сильно. Що не замурували, трошки інакше. Так, наш союзник також рейд відбив. Що не може не радувати, скажімо так. Так, давайте всі дружно на камінь далі підемо. Так, хавка у нас трошки апнулася. Так, і давайте ви всі сюди виведемо вас. Так, давайте далі робимо рандаширів. Так, це ми теж апнемо. Давайте ще пару млинів поставимо заодно. І давайте на камінь. Нам каменю дуже і дуже треба. Так, нам ще підкова за 3600 доволі сильно пасувала. Так, і давайте заодно шахти трошки проапаємо. Так, ви засранці, давайте сюди. Всі на дерево, всі що вільні. Бачимо, наш союзник посилено замуровує свою стіну. Так, і давайте тут також закладемо стінку.
щоб нами, між нами і союзником не було ніяких дир свого роду. Так, ще раз апнемо хавчик. Треба ще нам апати зразу буде наші, скажімо так, війська. Так, давайте тут все, що можна, тут замуруйте. Так, замуруйте. І вас також, звідси, заберемо. Так, вас на вугілля. Так, у нас проблема трошки з кавалерією. Нам дуже добре пасувало її покращити. Так, на дерево давайте, шановні. А ви у нас давайте на камінь. Так, трошечки башень поставити б не пасувало теж. Так, я думаю, тут достатньо буде башеньок. І поставити ще трошечки ось тут. І взагалі буде супер. Так, про оборону ми подбали. Зараз трошки піднімемо економіку і підемо будувати стайні. Так, давайте ми ще трошки будиночків набудуємо. Бо їх дійсно треба, як кажуть. Так, і заодно порозподіляємо. Так, це все пішло. Ну що ж, давайте тоді будемо трошки виходити на двір. Так, бачимо, тут все це робиться. Так, нам би ще поставити пасувало б. Так, це теж треба як-ніяк. Третє ардепо. Так, церква також. Бо нам треба переходити в століття, я думаю. Так, бачимо, це вже перейшов дядько в століття за Баварію. Ну що поробиш, тоді давайте підтягуємося сюди. Ось чоловіків післямо зроблять щось, то зроблять, ні, то ні. Тоже діло таке 50-м. Так, всі чоловіків нам не шкода. Подивимося, що зробив цей супротивник. Ну що, тут дерев'яна стіна. А фіолетово також фортеця. Так, цікаво буде, 4 фортеці замурувалися. Ніхто до нікого в наступ не йде. Мусимо ми це трошки виправляти. Так, і бачимо, в них вже є шар. Тобто то, що ми бігаємо непонятно де, непонятно як. Це вже нам великого, скажімо так, досугу не зробить. Так, добре, це є. Де наші цих? У нас є 400 мушкетерів, більше 300 мечників. Так, можна поставити ще одне ардепо. То, в принципі, з тої кави толку я бачу, як з когось молока. Так, щось не так довго рубається, що це просто якийсь жах. Так, що в нас по тут по артилерії? Так, стоп, що тут таке бігає? А, це в нас бігають союзні війська. Не знаю, чому іменно через нас побігли, але факт то, що побігли. Так, наша нездер не може ніяк тут брами виробити. Ну, тоді пішлемо вас на смерть. Що порубайте, то ваше, що не порубайте, то не ваше. Так, тим часом наш союзник іде дякувати нашому супротивнику, який пішов і йому трошки економіку підпортив, так само як мені. І бачимо ще фіолетовий там щось тримає в полі. Швидше за все, що це січовики. Так, ми знову забули за підкову, щоб тобі добре не було. Так, підкова в нас є. Так, наш союзник пробився. І давайте трошки настрелювати. Бачимо, в нього гармат не менше нашого. Єдине, що в нас більше, це більше в нас не мушкетерів. Більше в нас тут нічого більше не може бути. Так, тут бачимо, трошки січовиків тримаються. Так, давайте поставимо тут дві башеньки, щоб йому мало не було. І зробимо так, щоб наша фортеця з союзником не мала слабких місць. І між нами тим більше нічого такого не було. Так, башеньки вже стоять, покращуються. Так, зараз ми трошки продамо каменю. Покращити нам ще пасувало наших мушкетів. Ну і нашу, скажімо так, кавалерію. Так, ми зараз трошки проапуємо шахти.
Так, і давайте запоставимо охорону на ці дві шахти нижні, які ми зірвали були, щоб дати свою націю. Так, і можна поставити ще одну стайню. Третю. Так, наш союзник там далі ганяється по території нашого супротивника. Ну що, дає здачу. Сам показав, що тобі зробиш. Сам показав, тепер не плач. Не факт, що дали рейд, ну відволікає. Так, давайте поставимо ще одну. Саме ардепо четверті. Так, і нам треба трошки підсуватися ближче пасувало. Так, для наших цих є пару штук. І підтягуємося ближче. Так, бачимо нашого супротивника, який свою артилерію вишиковує. Так, давайте ми свої мушкети приберемо зразу. Так, нам цікава більше твоя економіка, ніж твої війська. Так, в нашого союзника бачимо трошки проблеми. І в нього стіни захищають багатостволки. Ну що ж, по шахтах ми з тобою, шановні квіти. Це хоча б це радує. Так, давайте, мабуть, що ми можемо такого взяти хорошенького. Так, це само собою. Це також. Так, апнути трошки залізом. Ну, вугілля само собою, що надав туди не було б браку його. Так, нам тут трошки мушкетерів, не вчерів, а рандаширів настрелюють. Ну, це не біда. Так, це ми теж апнемо. Так, і в інші шахти ми теж позакидаємо селян, навіть трошки проапаємо їх. Тим більше нас багатенько каменю є. Так, нам треба ще вугілля, щоб перейти в століття, щоб йому добре не було. Так, і давайте сюди ближче підійдемо, хоча б кавалерію. Так, бачу, наш супротивник почав наступ. Але ні, все-таки вирішив трошки наші війська сформувати в кучу. Ну, ми, в принципі, можемо тебе контратакувати. Так, ти втратив своє основне бойове м'ясо. Я думаю, що треба починати робити маленький наступ. Навіть не всіма, а робити так його своєрідно. Так, перше пішлемо броньованих. А, стоп, наші броньовані все одно пішли якимось чудом поверху. Тож давайте своїх драгонів трошки підтягнемо вищим. Так, лікування в першу чергу. Броник, броник. Так, як бачите, наш союзник. Ага, там ще пішов і наш супротивник, теж нашого союзника частково військами. Розділив армію, коли в нього під хатою стоїть, скажімо так, свого роду армагедончик. Це ти зробив, я думаю, погано. Так, у нас там багатенько мушкетів. Хоча трошки лягло, скажімо так, як-не-як. Так, він пробує врятувати своїх драгонів, ставши, перестрілявши наших мушкетів. Ну, це не поможе. Так, не спорю, наших мушкетерів багато дуже поклали його артам. Але ми задавили його кількістю мушкетів. Так, і він, здається, вийшов. А, це у нас був Євген з некультурною лексикою. Озвучувати не буду. Ну так, це була швидка ігра, але ти не наступав, не знаю чому. Ну, так само, як і ти на базі сидів, так само і він. Вирішили взяти в рейтинг, але і зіграти вдовгу. Так, давайте ми там не будемо йти, бо це все буквально горить у нас на очах. Але його націю пасувало би взяти. Так, давайте собі заховимо його націю заодно. Не знаю, чи ми її будемо будувати, але хай буде. Так, давайте поставимо ще п'яту стайню. Так, і нам би пасувало перейти в століття, навіть дуже. Так, наш союзник відкрив карту. За це я дуже щиро дякую, бо ми не доходимо туди. І бачимо нашого союзника проблеми трохи. Так що треба нашого союзника спасати, треба нашого супротивника трошки
піддавити. Так, тут ми трошки проапаємо. Так, це все є. І давайте робити вже французького драгона 18 століття. Так, нам ж треба апнути швидкострільність. Другу. Так, це все є. Так, стіни, я бачу, тут нього довго не витримають. Тому давайте підсуватися сюди. Поближче. Так, це спалимо. Це спалимо дотла. Нам цього не треба. Кузня. Теж це все згорить. Ринок, в принципі, таке вже. Так, і виходить Франція-Баварія проти Франції. Так, ми стоїмо до нього лицем, він до нас теж розвертається. Так, я щось не розумію подій, куди наш союзник вирішив піти. Ну, зараз ми це дізнаємося. Так, стоп, щось ви не будуєте другої нації. Хоча можна було другу націю не розбудувати і не переходити в століття. Нам би це також нормально акнулося. Так, це є, це є. Так, і наш союзник доволі поганенько заходить. Виходить, що дві армії стоять одна на одній. Ідеальна ціль для артилерії. Навіть надто ідеальна ціль. Так, давайте вас тут 20 пушок наших. І там ще є, по-моєму, 5 захоплених баварських. Ну, також підуть свого роду. Так, давайте будемо робити баварських селян. Так, що нам треба? 4000 золота, щоб перейти, ще побудувати казарму 18-го. Ну, ми трошки підкупили. Так, давайте візьмемо ось це. Побудуємо зразу дві. Дві казарми 18-го, апнемо хавчик. У нас ресурсів вже тут доволі багато ресурсів. Так себе просто вагон ресурсиків. Так, це в нас є, це в нас є. Ми це продали, треба ще продати дерево трохи. І взяти другу швидкострільність, але нам бракує чуть-чуть золотом, щоб йому добре було. Так, ви сюди, ви сюди. Так, ну що ж, стоп, нас тут настрелюють. Тут треба трошки відбомбити їх, щоб мало не було. Бачимо, кількісно його також багато, навіть дуже. Так, наш союзник то відійшов від артстрілу, а от нас лишив собакам. От тобі і спасай союзникам. Так, бачу, він перешиковується, щоб менше в нього втрат було. Так, нашу арту зараз достануть, тому давайте всі дружно сюди. Будемо потрошки ми настрелювати супротивникам. Так, і наші війська, особливо драгуни, йдуть просто в лоб на їхню артилерію. Ну, що поробиш, такі наші втрати, і бачимо, втрати у нас тут сумасшедші. І не можемо ніяк його притиснути. Так що наш союзник ходить в тилу. Так що він його по факту, скажімо так, зупинить. Так, ми постараємося арту забрати. Навіть великими втратами. Так, наша артилерія працює. Так, ну що ж, бачимо, тут наша арта поклала, що могла. Так, і зараз наш союзник його додавить. Бачимо, тут вийшло ще багато стволки з його сторони. Так, у нас тут лишилося сотня буквально мушкетів. Так, і все решта по факту полягло. Окрім арти. А ні, полягло, у нас дві пушки баварських. Давайте зразу по старій схемі. Першим страждає економіка. Дип також близько є, також буде страждати сильно. Так, давайте будемо робити ми ось цих дядьків. Так, що в нас є лучниця артилерії.
Так, давайте вас на камінь пошлемо. Так, нам би ще пасувало ближче під'їхати і відстрілювати все, що можна. Так, давайте ви також сюди встанете. Так, наші вже влупили їм і дипом. Так, щоб пасувало би економіку підпортити ще більше. Так, що в нас тут є? Давайте лікування цього візьмемо. Тут це можна. Ну, націю ми ж другу так і поки не розвинули ще нічого. Може і не треба буде, надіємося. Ну, давайте трошки в браму популяємо. Наш супротивник не поставив собі завчасно башення. Поставив би башню в себе, ми б так близько не могли підходити до його стін. Ну, а так маємо, що маємо. Так, бачимо, в нього 4 стайні, 4 ардепошки стоїть. Нас вже 5 є. Так, давайте візьмемо силу пострілу. Так, це є в нас, це є. Вільні селяни ще є. Нема що тут байдикувати, рубайте дерево. Вам за це годувати вас не будуть. Ну, це на всяк випадок. Так, остатню силу пострілу ми взяли. Ще трошки правим свої війська, поки наші луплять все, що можна. Так, в нього там військ, в принципі, небагато. Я думаю, пробивши стіну, ми підемо в гості просто масою. Нема чого затягувати ігру, ламати стіну в багатьох місцях. Тим більше нашого супротивника тут вже, я думаю, без шансів. Хоча ще всяке може бути. На рахунок того я вам точно не скажу. Так, остатній гап на силу пострілу суто в цьому. Суто в стайні. Так, стоп, вас хватає цих селян. Давайте чуть-чуть розбудуємо дані, поки довбають нашу стіну. Так, це в нас є. Це давайте десь тут. Ну що там з тою стіною, де вам добре було. Так, ну і трошечки розбудуємо цю націю. Так, церква також. Я думаю, поки нам достатньо цього, що є. Так, це є. Це довго буде ще робитися. І швидше всього, що ви вже і не зіграєте, шановні. Так, як бачимо, наробив він гаубиць і трошки лупить нам наші війська. Ну, гаубиці це хороша штука, питань взагалі немає. Так, і вирішив позахоплювати нам пушки, а нашу артилерію, собака. От собака. Так, є. Ворота в його впали. Так, можна йому ще зараз одну казарму влупити. Так, він поставив п'яту стайню. Поставив, я бачу, мінімум дві. Академія 18 століття йде в піку. Так що ми заходимо, байдуже на всі втрати, які у нас будуть. А втрати, я думаю, у нас будуть великими. Ну і ще плюс бачимо, наш союзник вирішив нас підтримати. Так, у нас 200 драгунів 18 століття, але вони стоять вкупкою і просто м'ясом для артилерії стали. Ну, що поробиш? Ми використовуємо тактику, як москалі. Так, і наже втратили вже більше половини своїх драгунів. І тут буквально нічого не поробиш. Так, це є, це є. Просто вирішили його закидати касками супротивника нашого. Так, одну казарму ми йому пальнули. Так, в принципі, можна йому ще лупити риночок. Давайте ми ще по шахтах пройдемося. Шахти, казарми, стайні. Здивити французьку кузню, це доволі важка справа, дуже маленька. Я вам навіть точно не скажу, де воно тут знаходиться. Давайте на казарму націлимося. Так, бачимо, де поставив далі, і він вирішив здатися, бо тут вже просто без варіантів. Ось така в нас була битва.
Так, хто в нас був союзник, хто в нас був супротивник. Так, поставив все-таки казарми 18-го, але воно вже йому просто не помогло. Давайте ще глянемо статистику. З Євгеном, бачу, ми йшли доволі порівно. Навіть доволі сильно порівно. Він вийшов швидше століття, взяв набагато швидше підкову. Але це йому, як бачимо, не помогло. Так само і наш супротивник теж доволі непогано йшов. Так, Сокиру наш супротивник взяв Євген останній. Так, бачимо другий графік. Зараз ще подивимося, хто в нас там що по ресурсах понабирав. Так, ну золото у нас понятно. Військ, ну мушкетерів ми наробили доволі багато. Єгрів там мало що вже зробили. Драгонів 17-18, рандаширів. Так само інша Франція. Ну бачимо тут вже піка 18-го, як-ніяк. Мушкетери, ну так відносно менше. Менше було на одну казарму було. Ну і також ці війська. Тож дуже вам дякую за увагу. Слава Україні, дорогі українці!